А ми зараз перенесемося на схід нашої країни, зокрема до міста фортеці Бахмут. Що відбувається нині там? Юрій Суритюк допоможе нам. Це солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку вам. Вітаємо. Вітаю, товариство. Отже, фортеця Бахмут. Ми постійно стежимо за тим, що відбувається в цьому місті. Ми розуміємо, що на 100% усвідомити всю тяжкість, небезпечність тут у відносно мирному Києві ми не можемо. І тому нам потрібно розуміти, що відбувається там завдяки вам, нашим героям, які щоденно стоять на обороні, на захисті, зокрема, тримають дорогу життя. Пане Юрію, як нині живе місто Бахмут? Місто російське перетворено в пекло. Росія, на жаль, знищує все живе, використовує всі засоби, які в них є. Артилерію, авіацію. Йдуть постійні атаки, зокрема, крайніми днями росіяни дуже активно атакують на півночі, намагалися перерізати дорогу з Хромова, вийти на цю дорогу. Відповідно, кожна атака піхотна Росії супроводжується артилерійським обстрілом, тому, звичайно, дуже важко українським піхотинцям, які на відкритій місцевості перебувають і зупиняють цю навалу за навалою, але дороги контролюються. На південному напрямку взагалі все місто контролюється, тобто будь-які спроби, які раніше були вийти і перерізати дорогу на Константинівку, нічим не завершилися, там атаки ворога захлинулися, так само є дуже багато фейків, що ворог десь просувається. Тривають ще інерційні атаки ворога в місті, ворог вже істотно виснажений, але, на жаль, і далі має величезну кількість боєприпасів, тому цим вогняним валом, так званою тою тактикою, яку всі називають сирійську тактику, і далі продовжує знищувати місто. Пане Юрію, в останньому зведенні Інституту дослідження війни читаємо, що, мовляв, Путін поставив чергове вже завдання своїм воякам захопити Бахмут до 9 травня. Чи простежується якийсь поспіх в цьому зв'язку з боку дій окупанта? Якщо так, то в чому це проявляється? Так, ворог намагається. Для Путіна дуже важливий Бахмут. В нього немає жодних успіхів в російсько-українській війні. В російському суспільстві шириться якби безнадія. Вони розуміють, що цю війну виграти неможливо. Це починає розуміти російська армія. Це розуміють навіть приватні військові компанії. І тому для Путіна знищення Бахмута і поставити на його прапор дуже важливо. Він не шкодує тут нічого, кидає як приватні військові компанії, яких женуть під загрозою смерті. Звичайно, вони поспішають, звичайно, вони втрачають дуже багато живої сили. Ми знаємо, маємо інформацію, що у них є відказники, тобто не всі росіяни так бездумно виконувати плани Путіна. Ми вже пам'ятаємо десятки разів, коли були поставлені якісь дедлайни, коли Путін обіцяв захопити Бахмут, захопити всю весь Донбас. Ми вже звикли до цього. Ми розуміємо, що оці захоплення під будь-які дати, вони просто знищують російську армію. І російська армія теж розуміє, що вже дуже скоро, навіть на цьому напрямку, де вони продовжують атакувати, їм доведеться переходити до стратегічної оборони. І так може так виявитися, що не буде ким обороняти, тому що ці намагання взяти Бахмут будь-якою ціною, щоб поставити собі якусь пропагандистську галочку, грає з ними дуже злий жарт. І в нас, з нашого боку, йде грамотна оборона. Ми не ганяємося ні за датами, ні за чим. Ми розуміємо, що важливо зберегти українську армію, виснажити армію ворога, щоб в відповідний момент перейти до контратаки і дуже швидко повернути собі все те, що загарбали окупанти. Пане Юрію, буквально коротко про дорогу життя. Ворог намагається перерізати так логістичні поставки, які йдуть з тилу до військових. Чи мають такі спроби успіх? Ворог передминулими вихідними мав частковий успіх на дорозі, яка йде в часів Яр біля Хромового, але він звідти відкинутий. І ворог може лише прострілювати цю дорогу, але це не єдина дорога асфальтована, якою користується українська армія. Крім того, є ґрунтові дороги, тому шляхів постачання є декілька. Ворог їх всіх порізати не може, хоча ускладнює ситуацію величезне жахливе болото, дощі, які тут йдуть. Тому дійсно асфальтовані дороги зараз важливі, але гусенична техніка спокійно проходить і по польових дорогах. Тому
поки що проблем з постачанням гарнізону, з ротацією, з вивезенням пораненим, з доставленням боєприпасів немає. Хоча ворог дійсно намагається постійно перерізати ці дороги. Але зараз, умовно кажучи, ми його там відкинули і ці дороги тримаємо під своїм контролем. Хай так буде і надалі, пане Юрію. Безмежно вдячні вам. Тримайтеся, дякую. Сили. Ви мужні, ми в вас віримо. І дякуємо за те, що виходите до нас в ефір і ділитеся інформацією з величного міста Бахмут. Та не тільки Бахмут, а з інших українських міст. Глядачам нагадаємо, що з нами на зв'язку був Юрій Сиротюк, Мамай, солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України.